Фестиваль з фігурного катання на роликових ковзанах відбувся у Сумському манежі. Власні навички показували діти від 4 до 14 років. Через карантин фестиваль відбувся у закритому форматі. Подробиці далі. Закритий фестиваль дитячо-молодіжний з фігурного катання на роликових ковзанах «Загартовані діти». Це діти-вихованці відділення фігурного катання на ковзанах і також діти дитячої ліги фігурного катання на роликових ковзанах у Сумській області. Всього учасників 20 чоловік. Це закритий фестиваль, тому всі учасники нашого міста. Буде відбуватись нагородження, всі дітки будуть нагороджені медалями. Також всі дітки будуть визначені Олімпійським комітетом, який ми дуже вдячні, завітали до нас і принесли свої також комплекти своїх подарунків. Також у нас буде окрема подяка шоу-гурту, який буде виступати. Вони отримають кубок за участь у нашому фестивалі. Вже через декілька днів наші діти поїдуть змагатися, але ж не на роликових ковзанах, а вже на ковзанах. І ми також тут подивимось їх готовність і будемо приймати участь саме у змаганнях. Вони відбудуться в Харкові. Чекайте, і ви дізнаєтесь, як добре ми вміємо кататися на роликових ковзанах, але ми ще вміємо кататися на ковзанах.